Ну, спочатку я прийшов в цю школу у 2001 році. Мене запросили сюди, я тут працював заступником з науки. Потім так сталося, що я пішов на держслужбу, працював там майже 10 років, і потім в 2012 році повернувся знов-таки в цю школу заступником з навчально-виховної роботи. А вигравши конкурс у 2018 році, коли директор пішла вже на пенсію, я виграв цей конкурс і з 2018 року працюю директором в цій школі. Тобто знайомий я з цією школою 21 рік. Той колектив, який тут був, який тут є і сподіваюся, який він буде стабільний, дуже я, ну скажімо, зрісся ним і серцем, і мізками, з усім, тому що це наскільки рідні, близькі по духу люди, що я не уявляю без них життя. Наша школа – це перша україномовна школа в місті Миколаєва, яка побудована за часи Незалежності. Вона відкрилася 11 листопада 1992 року. Тоді, в той час, практично всі школи були російськомовні, а в нас були повністю всі предмети всі українською мовою. І з самого початку тут зібрався той колектив, який налаштований саме на патріотичне виховання, на національно-патріотичне виховання і на відродження традицій. Тут уроки українознавства відроджувалися, тобто дуже-дуже багато було створено саме колективом для того, щоб відродити ці традиції. Зараз уже ні в кого не виникає питання, чому саме наша школа, тому що вона знана в місті саме як школа, яка пропагує саме національно-патріотичне виховання. І зараз розуміємо, що вся нація об'єдналася навколо тої великої біди, але ми почали цю роботу робити дуже-дуже давно. Я вже четвертий покоління вчителів. Мої прадід, прабабуся, бабуся, дід, мати, батько – це всі були вчителями. Брат також, я вчитель, діти наші також вчителі. Тобто ну, це вже стало не то, що традицією, і ніякого іншого навіть ну, вибору у мене не те, щоб не було. Да, я в школі ну, непогано вчився, ну, з медаллю закінчив, і в мене єдине, що було, це я думав іти на біолога чи на математика, тому що я закінчив заочну математичну школу, але отак вагався. І ще третє було, можливо, піти в консерваторію, бо я вчився ще в музиці. Ну, перемогло те, що я от все-таки природу більше люблю. Вся енергія, вся від дітей, це, звісно, що від спілкування. Тому що, скажімо так, залишитись просто адміністратором, я не буду знати ці всі проблеми дитячі. Я спілкуюсь з батьками. І, скажімо так, як би я мог розуміти, як відбувається дистанційне навчання, якби сам його не проводив. Тому, ну, давно казали ще філософи, якщо хочеш знати, як ця справа, зроби її сам. І тому треба ходити по класам, треба спілкуватися з дітьми, тому що ну, вчителі можуть не все розказати, не в силу того, що вони щось приходять, вони можуть це не знати. Але діти все на долоні, вони все виказують, все як є. І для того, щоб зрозуміти, якщо є якісь прогалини, якісь які проблеми в школі, потрібно спілкуватися. Чим більше спілкуватися з дітьми, тим ти більше взнаєш. І це стосується не тільки навчання. Якщо, наприклад, це якісь змагання, я поряд з дітьми. Якщо це якась вистава, поряд з дітьми. Треба заспівати з дітьми, затанцювати, я також з ними. Тому що, ну, на цим жити. Ініціатором є всі, починаючи від дітей і кінчаючи директором. Хто тільки взнає про якийсь конкурс чи грант чи де, можна, ну, скажімо так, говорити, що повністю весь колектив. Чому саме грантові конкурси? Не секрет того, що ну, завжди в закладах освіти не вистачає грошей. Це не сила об'єктивної, що там хтось погано працює чи гарно працює. Сила того, що це дуже великий організм і завжди цього замало. І якщо є можливість отримувати десь або якусь оргтехніку, або якесь обладнання, як ми виграли грант, наприклад, на 100 тисяч доларів для інклюзивної кімнати. Тобто ми беремо участь скрізь, чи це робототехніка Лего Фьосту брати. Тому, по-перше, подивитися, на якому рівні ми знаходимося, чи ми конкурентно спроможні, а по-друге, щось отримати. Отримати для школи, для дітей. Зараз STEM освіта – це дуже на часі, тому що
зараз головні спеціальності – це інженери, це винахідники. Коли діти виготовляють самі препарати, то діти більш занурюються в світ і хімії, і біології, і фізики, і математики, і інформатики. І вони, коли виготовляють власними руками, по-перше, вони і вивчають, вони навчають інших. А як відомо, найкраще навчання, коли навчають інших. І, по-друге, це величезний обмін досвідом з іншими навчальними закладами, з вузами, ну, з різноманітними освітніми установами. Спочатку це ми його робили на рівні нашої школи, десь було потім, почали вже доєднуватися сусідні школи. В 2022 році планувалося, що до нас під'єднаються вузи Миколаївщини і навчальні заклади Херсонщини. Але, ну, сталося те, що сталося. Ми маємо право публікуватися в деяких європейських університетах. Ну, наприклад, це ось у Відень останнє, що це було, ось, це в Кембриджі, ну, ми писали статті, які пов'язані там з педагогікою, з нашими наробками. Спочатку я це розпочав, потім і заступники, зараз вчителі публікуються. По-перше, як про нашу школу вже знають у Європі. По-друге, ці всі видання, вони мають індекс DOI, і це захищені авторськими правами. Тому вже, якщо хтось цитує наш, іде посилання саме на нашу школу. І, скажімо, це рейтинг той же школи з наукової точки зору. Тому що не може бути тільки навчання, повинна бути і науковість. І ми привчаємо дітей, залучаючи до написання тих чи інших наукових робіт в Малій академії наук, для того, щоб діти теж розумілися, що таке наука, і в подальшому могли це використовувати в своєму вже дорослому житті. Потрібно було написати роботу, досвід своєї роботи, який би показував, наскільки вдало йде керівництво навчальним закладом. Я написав роботу «Діджиталізація закладу освіти як ефективна модель управління надання якістю освітніх послуг». Школа давно вже займається питаннями діджиталізації, тому не було щось новим це написати. Ми просто, скажімо так, узагальнили цей досвід роботи. Звісно, що це конкурс директорів, але це, я вважаю, що це здобуток всієї школи, звісно, всієї команди, тому що всі працювали на це. Також цей досвід ми ще презентували на 13-й міжнародній виставці в Києві в жовтні 21-го року, за що отримали золоту медаль. У 2020 році був такий проект «України – гордість нації», і колектив мене подав і виграв цей проект, за що було мені вручили орден «Гордість нації». Це було в адміністрації президента, і також випустили, ну, скажімо так, альманах, де про мене там трошки написано. Ініціатором цього проєкту, це є вже, на жаль, від нас пішов Леонід Макарович Кравчук, перший президент, та Віктор Ющенко. Звісно, було несподівано, але, ну, ви знаєте, як в мене відношення до нагород, я ніколи не вважав, що особисто це моя нагорода, це завжди заслуга команди і колектива. І я на будь-яких посадах не був, я ніколи їх ніде не виставляю. Я, ви бачите, за стіною в мене прапор, я ніколи не вивішую ніякі там ні дипломи, ні чи десь там воно в куточку їх там складаю. Ну, розумієте, скажімо так, завжди це було стимулом не те, що виставити нагороду, а потрібно працювати краще, щоб ще до чогось йти. Це як точка відліку для чогось нового, чого ще не було. Ну, а завжди колектив, я ж говорю, молодий, він спонукає до цього. Я завжди це сприймаю як нагороду. Звісно, що і не тільки колективу, а це нагорода і батькам, тому що коли в школі нема цього триєдинства, я маю на увазі учні, батьки, вчителі, закладу без цього немає. Якщо одна якась ланка випадає, тому будь-яка нагорода чи будь-яка поразка – це все. Поділимо все на трьох. Звісно, що я мрію, тим паті, що мої всі знають і вчителі, і заступники. Якщо я кожного понеділка не приходжу з якоюсь новою ідеєю, то це не я. Головна зараз мрія – це перемога. Після перемоги будемо вже далі щось мріяти, тому що всі зараз думки, все повинно бути заради перемоги. І зараз, ну, скажімо так, практично всі проекти згорнуті, крім якщо це тільки волонтерство, якщо це допомога людям, допомога притулкам з тваринами, тільки про це. Після перемоги далі будемо мріяти.